Добрий день, я вихователь Одеського дошкільного навчального закладу 293 Олефір Марія Брониславівна. Діти, хочу зараз з вами поговорити про небезпечні ігри на природі. Там, де небезпечні ігри, ми будемо класти чорну фішку. Подивіться, будь ласка, сюди. В мене є картинки, де хлопчик грається в кущах з гілкою, але не спостерігає, що з-під куща вилазить змія. Скажіть, будь ласка, це ігри безпечні чи ні? Правильно, це небезпечні ігри, бо змія може вкусити дитину, дитина може потрапити у лікарню. Це небезпечно. Дивіться далі. Хлопчик грається з гілкою в мурашнику, він руйнує мурашник. Так можна робити? Ні, правильно, бо мурахи можуть покусати дитину, і також дитина може потрапити у лікарню. Це небезпечна гра. Молодці. Далі. Дідусь з онуком збирають гриби. Так можна робити? Можна, бо ці гриби їстівні. Вони називаються боровики. Правильно, так можна робити. Далі. Хлопчик грається з м'ячем. Можна так робити? Можна. Молодці. Далі. Хлопчик збирає ягоди. Називаються вони вовчі. Так можна робити? Ні, тому що ягоди можуть бути отруйні. Дитина може отруїтись та потрапити у лікарню. Так робити не можна. Також кладемо чорну фішку. Далі. Дівчинка збирає квіти. Так можна робити? Можна. Правильно. Далі хлопчика лазить по деревам та руйнує домівки птахів. Так можна робити? Ні. Тому що дитина також може впасти та щось собі зламати і потрапити в лікарню. Так робити не можна. Правильно, кладемо чорну фішку. Далі. Мама з дівчинкою фотографують квіти. Так можна робити? Можна. Правильно. Хлопчик збирає гриби, мухомори. Так можна робити? Ні, тому що ці гриби-мухомори отруйні. Їх збирати не можна, бо можна отруїтись і також потрапити у лікарню. Ставимо чорну фішку. Далі. Дівчинка з батьками годує білочку. Так можна робити? Можна. Молодці, діти. Запам'ятайте, як можна гратись у природі, як ні, що небезпечно, а що безпечно. До побачення.